Всім привіт! Вітаю вас на каналі хендмейд глітерні новелі. Сьогодні в мене ось така сніжиночка об'ємна 3D із глітерного фоамірану. Нам знадобиться 5 ось таких відрізочків 5 на 5 см. Ширина смужечок приблизно 4 мм.
заготовочки в мене вийшли. Беремо серединочку. Діаметр приблизно 2,7 см. Ще нам знадобиться ось така серединка. Діаметр 1,5 см. Така сніжиночка в мене вийшла. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім па-па, до нових зустрічей!